Якось окатоличений нащадок Чарторийських князь Юрій поїхав на полювання. У той день він підстрелив багато диких кабанів, лосів і задоволений залишав ліс. Повертаючись додому, він побачив у селі Дерев'яному молоду, вродливу дівчину Оксану, яка несла воду. Чарторийський зупинився і задивився на панянку. Захопившись її красою, панич звелів схопити та спровадити її у свої покої. Красуня дуже злякалася, адже не розуміла, що трапилося. Пройшло декілька годин. У палаці дівчині запропонували коштовне вбрання, золоті персні, від чого горда українка відмовилася. Вона сказала князеві, що прийме найлютішу смерть, аніж продасть дівочу честь. Княжі слуги вивідали, що Оксана кохає сільського парубка Василя, з яким восени збиралася одружитися. Це розлютило Чарторийського настільки, що він вирішив помститися. Раптом пан став лагідним і поцікавився, чому б дівчині, якщо вона так сильно кохає хлопця, не прискорити весілля. На що довірлива Оксана відповіла, у її скрині дечого бракує. Не надбала достатньо кількості рушників, рядин, килимів, сувоїв полотна. Князь вислухав і відповів, щоб за посаг вона не турбувалася, адже хоче бачити Оксану щасливою і нічого не пошкодує. Дівчина повірила. Молодята стали на рушник. Богослужіння було надзвичайно врочистим. Голосно співав церковний хор, йому підтягували прочани. Однак сумною була Оксана. Її дівоче серце підказувало, князь Чарторийський замислив щось недобре.
Раптом в церкві залунав заупокійний передзвін. Це пан так звелів дзвонити. Після вінчання Василь і Оксана стурбовані вийшли з церкви. Тут же набігли князеві слуги, накинули молодим на голови мішки та потягнули до закритої карети. Потім форейтор уперіщив батогом коней, і вони помчали до замку. Там молодих закинули до темного підземелля, і того ж дня замурували живцем у фортечній стіні.